Let's go, Rock. Дальше, дальше, дальше. Один без сколько не длинный. Може Бобик хоч тут вийде? Чи тут теж не вийде? Не похую, да, блядь? Відходь, відходь, Леша, Леша, відходь! Роза витягла на Валенчика. Thank you.
опасно. Тикай! О, отлично, отлично. Тикай. Педаль в пол давай. Як він казав цього? Гарі. Гарі! Гарі, давай! Педаль в пол, давай! Сука! То що ж то, він нажав? Блять!